недели две назад, если людей было достаточно много, лежаков свободных практически не было. Все катались на серфинге, сейчас там два местных, один турист катается на серфинге, больше никого. Вот точка аренды серфинга, здесь тоже никого, ни локалов, ни туристов, обычно здесь люди всегда тусовались. И вот там наш отель-гостишка, там вот сейчас сидит за столами 3-4 человека, обедают. Обычно здесь много людей. Вечером тоже было много людей, но сейчас, вчера вечером уже последняя группа, которая здесь была, последний кемп, они уехали сегодня. Дмитро на Шрі-Ланці і працював, і відпочивав, приїхавши в листопаді. Планував повернутися в Україну в березні. Заздалегідь придбав квитки, утім за тиждень до відльоту їх здав. Україна закрила повітряний простір та припинила залізничне сполучення. Дмитро спочатку кілька місяців знімав будиночок, зараз переїхав до готелю. Поки що, каже, тримається, але ситуація на острові погіршується щодня. З 20 березня запровадили навіть комендантську годину. Сьогодні ситуація накаляється все більше. В магазинах очереди стоят нереально большие, и многие магазины уже с текущего момента уже позакрывались, потому что все-таки многие хотят успеть попасть домой. В нашем отеле сотрудники тоже попросились домой, многие те, которые на кухне, то есть остались только там дежурные два человека, которые здесь же и живут. На відсутність коштів Дмитро не скаржиться. Утім, ситуація у інших наших співгромадян, розповідає, критична. Термін путівок скінчився, люди змушені жити за власний кошт. Грошей – обмаль. Загалом, за підрахунками Дмитра, на острові застрягли близько 700 українців. Консульства на Шрі-Ланці – ні. Їх функція виконує консульство в Індії. З консулом попытались связаться, однако сразу ответа не было. Позже мы нашли очень долго и очень странно, мы нашли чат в Телеграм, что есть такой чат, в котором есть представители уполномоченные. То есть это не сотрудники государственные, а именно представители, потому что на тот момент сюда влет уже был запрещен, и консул сюда попасть не смог. Со вчерашнего вечера в этот чат добавили уже консула, он отвечает напрямую на все вопросы. Конкретики пока очень мало. Люди відправили звернення президенту України Володимиру Зеленському, де докладно описали ситуацію та прохають допомогти їм повернутися додому. Хочемо підкреслити, що безпекова і пандемічна ситуація на острові погіршується кожен день, про що ми також неодноразово інформували посольство з пропозицією оперативної евакуації чартерним рейсом за державний кошт. Про те, що на Шрі-Ланці застрягли кілька сотень людей, у офіційних новинах не йдеться. На своїй сторінці у Твіттер міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повідомляє лише про 24 тисячі українців, які повернулися, та 38, які зараз перебувають на карантині у різних країнах. Юристи ж радять усім, хто застряг в іншій країні, реєструватися на платформі «Друг» сайту МВС, вказувати конкретні дані та якомога більше інформації про себе. Зараз держава заключає нові договори та намагається знайти вихід шляхом співпраці з іншими авіакомпаніями, так як і нашими, так і закордонними, для того, щоб вивести громадян не тільки з країн Європи, але й з дальніх країн. Тому тим, хто не встиг вчасно вилетіти з-за кордону та потрапити додому до карантину, нічого не залишається, як просто чекати. Інших варіантів країна їм поки запропонувати не може. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».